На межі людських можливостей. Чи можливо за тиждень пробігти 7 марафонів на 7 континентах? Учасники щорічного світового марафонського виклику впевнені, можливо. І навіть швидше, ніж за 7 днів. Як їм це вдається? Давайте подивимося. Прибігли. Тижневий ультрамарафон на 7 континентах закінчився у спекотному Майамі. Дивовижне відчуття виникло, коли це все закінчилося. Було складніше, ніж я думав, але враження чудові. Це ще й вправа для мозку, як здолати кожен наступний етап, адже в них свої особливості. Фінішувати круто, але водночас трохи сумно. Я подружився з багатьма людьми і отримав купу задоволення. Для Беки Піці, володарки вже 3 золотих медалей ультрамарафону, кожна перемога як перша. Перемога для мене – це все. Я так тяжко працювала. На фініші мене чекала донька, і бачити її, коли підбігаєш до фінішу, таке запам'ятається на все життя. Позаду майже 300 кілометрів сушою і ще 38 тисяч у повітрі. На додачу – справжній марафон між касами і стійками реєстрації в аеропортах. Загалом 7 етапів – крижана Антарктида, спекотні Південна Африка, Австралія та Об'єднані Арабські Емірати, прохолодні Португалія та Колумбія. Між ними лише короткий сон у літаку. Там саме спортсменів і підліковували. Мозолі на ногах для них – звична справа. Утім, після морозної пробіжки поблизу Новолазарівської антарктичної станції – марафонців уже нічим не злякати. Біг крижаною поверхнею забирає чимало сил і часу. Це було чудово, цікавий етап. Я зберігав помірний темп, тож усе нормально. Готовий бігти далі. Уперше такий марафон витримав ірландець Річард Донован у 2015-му. Дистанцію здолав найшвидше – за 4 дні і 22 години. Рекорд Донована досі не побили. Для ірландця це була особиста ініціатива. Утім, світова спільнота марафонців його підтримала, а екстремальні забіги перетворили на традицію. Цьогоріч змагалися 38 чоловіків і 13 жінок. Усі досвідчені бігуни на довгі дистанції. Випробування – це не лише фізичних, а й фінансових можливостей. За саму лише участь треба викласти 36 тисяч євро. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.